Андрій Рождественський, декілька слів я про себе хочу вам розповісти. І, в принципі, я буду презентацію робити крізь призму власного сприйняття. Да? Тому, власне, чому історія про мене, щоб ви розуміли крізь призму чого чи кого ця презентація буде проходити. Отже, звуть мене Андрій. Я на сьогоднішній день є співвласником декількох бізнесів. Один з них займається консалтингом в області розвитку персоналу. Ми ще почали розвивати з моїми колегами такий напрямок діяльності, як екстремальний туризм. І ось, наприклад, наша команда, це була та команда, яка на дах Європи, на найвищу точку Європи. Ну, це був задум на День Незалежності, насправді через погодні умови це було на два дні пізніше. Ми встановили прапор України, при тому, що ми була єдина експедиція, яка спромоглася це зробити, бо через складні погодні умови дуже серйозні професіональні альпіністи вони відмовилися то робити. От, ну, ось такими штуками ми ще займаємося. Ми знайшли такий свій блакитний океан, ми зробили таку програму, як лідерство в горах, наприклад. Мрії дійсно здійснюються. В мене було радянське дитинство, в радянські часи були свої плюси, свої мінуси, але, відповідно, такий дуже великий плюс був такий, що школярів, вони дуже багато читали. Мабуть, то, що відсутність планшетів теж на те впливало. І я дуже захоплювався Марком Твеном, і всі його історії відбуваються навколо річки Місісіпі. І коли я побачив свого часу, ми з моїм партнером Світланою Бугай, ми розподіляли, хто буде де навчатися, вона пішла на Сливоцького, а я вирішив, що я поїду на конференцію в Мінеаполіс з Social Economical Approach to Management, який сьогодні хочу трошки розповісти про нього. Дуже цікава штука, тут є в залі люди, які з ним теж трохи мали змогу зустрітися і познайомитися, але в Україні насправді це річ достатньо нова. Так щодо мрій, коли шукав собі готель, відкрив карту Мінеаполіса, для мене була дуже класний сюрприз, що річка, на якій я завжди бажав побувати, вона, власне, там знаходиться. Отже, я в перерві між конференцією, навчанням в Saint Thomas University бігав на міст і дивився на свій Місісіпі. Отже, соціоекономічний підхід в менеджменті. Дуже цікава річ. Я хочу підтримати пана Володимира, що ми трошки відстаємо в багатьох речах, насправді, як держава і як бізнес, що в цій державі розвивається. Бо цей підхід, він є революційним для України, але він вже 40 років існує у Франції. І останні там 20 років він почав розповсюджуватися по світові. І, власне, останні десь 10 років він розвивається в Сполучених Штатах Америки. Чому не одразу він потрапив до Сполучених Штатів? Бо, ну, як правило, як ми знаємо, що всі такі інновативні речі, вони, власне, або народжуються в Сполучених Штатах, або проходять через рецензію Сполучених Штатів. Це пов'язано з тим, що ця система багато років існувала французькою, іспанською мовою лише, тому вона найбільше розвинута сьогодні у Франції, Іспанії і у державах, що знаходяться в Латинській Америці, тобто, ну, іспаномовних державах. В чому суть цього підходу? Ну, як ви бачите з назви соціоекономічний, мова буде йти про людей і мова буде йти про якісь економічні показники. Тобто, станом на сьогодні, це, мабуть, наскільки мені відомо, я можу помилятися, це єдина система консалтингу, що може вирахувати в реальних грошах, да, скільки коштує та чи інша проблема, яка виникає з персоналом компанії. Тобто це дуже такий впливовий інструмент в руках або консультанта, або HR-директора, який направляється на зустріч до генерального директора або до власника компанії. Це допомагає нам не просто щось казати, ну, як знаєте, голі слова, але й розмовляти мовою цифр, що є дуже важливим для бізнесу. Можу сказати, ну, я ніколи цього не розумів, поки сам не став займатися бізнесом, що мова цифр, вона є дуже важливою. Тому, шановна HR-спільнота, якщо ви бажаєте, щоб генеральний директор до вас прислуховувався, розмовляйте з мовою цифр. Інакше, ну, розмова не відбудеться настільки ефективно, наскільки ви б хотіли, щоб вона відбулася. Значить, на якій концепції спирається соціоекономічний менеджмент, їх більше насправді. І там концепції набагато більше, насправді, але я мав якісь три виділити, бо всі просто не влазять на слайд. Перший момент – це ще всі люди заслуговують на повагу. Крім того, ця концепція
вводить таку гіпотезу, або таке припущення, що більшість працівників, які працюють на підприємстві, вони бажають працювати і вони бажають, щоб компанія досягала якихось серйозних результатів. Ну, це в природі в людини, не в усіх людей це так, ну так воно є, безумовно, є люди різні, але в більшості це так. І насправді не треба мотивувати чи стимулювати людей, достатньо просто зробити для них умови, в яких вони зможуть розкривати свій людський потенціал. Власне, ось це словосполучення «людський потенціал» – це в чому ця система є трошки складною. Ми приїхали на конференцію, а там дуже багато жаргонізмів в цій системі, вони як почали розкидуватися цими словами, там перший день було дуже важко. Ну, було таке враження, що ми взагалі з Марсу десь прилетіли або на Марс. Перша концепція, яку використовують соціально-економічний підхід в менеджменті, це так званий людський потенціал. Тобто вони не використовують такі слова, як людський ресурс. Ну, в принципі, зараз багато хто відійшов від поняття людський ресурс, покажуть, що це ну, не по-європейськи до людей відноситися як до ресурсу, давайте будемо відноситися як до капіталу. Да? Social Economical Approach to Management, вони кажуть, що навіть це не капітал, це human potential, тобто це людський потенціал. І будемо від того танцювати. Тобто кожна компанія має якийсь людський потенціал. Ключове слово потенціал. Потенціал він або може працювати, або може не працювати. Да? Від того, як ефективно він працює чи ні, залежить набагато від менеджменту компанії. Отже, наступне. Багато організацій слабо управляються, що призводить до прихованих витрат. От, наприклад, в них є такий DFW-вірус. Я дуже довго бігав там по коридорах St. Thomas University і намагався зловити хоч когось, хто міг би мені пояснити, що це за вірус такий. І, бо в мене, ну, вибачте мене за погану англійську, перша асоціація це було what the вірус. От. Виявилося, що це Тейлор Вебер and ще один пан, одні з людей, що в принципі їх роботи вони в базіс менеджменту лягли свого часу. Але з того часу вже багато що змінилося. Тобто люди змінилися, умови праці змінилися. Якщо там традиційний менеджмент розглядав працівника минулого століття, то зараз вже багато людей працюють завдяки в інтелектуальній сфері. І ті речі, що були справедливими до працівників заводу, вони просто не є справедливими до розробників, що розробляють програмне забезпечення. Це є зараз в плані мотивації та стимулювання. Отже, проблема не в людях, що працюють в організації, проблема в тому, що організації, вони керуються слабо, і вони спираються на якісь такі вже трошки застарілі умови про працівника. Тобто, що йому там, от, ну, ми багато дуже проводимо тренінгів з лідерства, в нас є керівники різних ланок, і там кожен другий каже кнути прянік. Ну, шановні, в 21 столітті казати кнути прянік, ну, воно вже якось смішно, але це реалії, в яких ми з вами живемо. Дякувати Богу, як виявилося, не лише ми з вами живемо, багато французів так само живе. Французький менеджмент жорстокий і безпощадний. От. Ну, саме, мабуть, тому народився там цей approach. Всі ці речі, вони призводять, ми з вами зараз подивимося, до так званих прихованих витрат. Вони це називають hidden cost. І проблема сьогоднішнього бухгалтерського обліку полягає в тому, що 40% цих hidden cost взагалі неможливо порахувати при сьогоднішній системі обліку. Да? Тобто, умовно кажучи, проводилися досліди, ICOR – це інститут, що займається дослідженням і втіленням в практику всіх цих теорій, вони провели досліди і виявилося, що навіть у розвиненій Європі на кожного працівника в середньому доводиться десь до 20 тисяч євро ось цих hidden cost на рік. Тобто кожен працюючий європейці генерує до 20 тисяч витрат, скритих витрат, ми їх не можемо одразу побачити, через неефективну організацію його роботи. Я насправді боюся собі уявити, якби ці дослідження проводилися в Україні, яка б була в нас цифра. Я думаю, що насправді набагато більше, враховуючи, що європейці, вони є дуже, ну не всі, але більшість є дуже системними в питаннях організації роботи. І тому, власне, тому що традиційний бухгалтерський облік не рахується їх hidden cost, на нього деякий час взагалі не зверталася увага, поки Анрі Саваль не почав займатися цим питанням. Так, власне, я хочу зараз вас познайомити з наступним елементом цієї системи, він називається дисфункція.
Що таке дисфункція? Дисфункція – це той елемент, який неправильно працює в організації і в менеджменті в цій організації, який в свою чергу призводить до фінансових наслідків, їх так само 6. І ці фінансові наслідки, їх можна побачити іноді напряму, ви їх можете порахувати, а іноді ви можете їх порахувати лише або через hidden cost, або через своє гарне уявлення. Ну, наприклад, там нестворення потенціалу, ми про це зараз поговоримо. Тут, вибачте, переклад може бути трошки дивний, бо це неофіційний переклад. Насправді вся ця система зараз вона існує французькою, іспанською, англійською, українською мовою перекладів поки що нема. Ось, але і тут я маю зазначити, так, я коли казав, що я співвласник бізнесу, такий модний весь себе чувак, їжу по Сполучених Штатах, зовсім забув сказати, що якби ще трошки так сталося, я викладаю у Львівській бізнес-школі, і насправді дуже, якщо ця штука от СІАМ колись з'явиться в Україні, то він буде з'являтися на площадці, власне, Львівської бізнес-школи, Український католицький університет. І ми зараз про це ведемо переговори, насправді, з викладачами університету Сент-Томаса, щоб зробити в Україні теж базу, з якою буде ця концепція, вона буде розвиватися. Тому, але на сьогодні ще немає українського перекладу, деякі речі просто буду казати, як вони англійською, я думаю, що більшість з нас англійську розуміють. От. Отже, які це дисфункції? Перша дисфункція – умова праці. Що входить в умови праці, насправді? Давайте так, щоб трошки вас розігріти. Питання до вас. Що входить в умови праці? Зміни повний, неповний, графік, коли почне так. Ще які є варіанти? Правильно, так. Да. Ще що? Місце роботи, де розташований офіс так само. Наприклад, мені привели приклад однієї FMCG-компанії, яка в Києві, вона приїхала, її офіс знаходився за городом. Вона за містом, вибачте, я, бачите, киянин, наполовину москаль, можна сказати, проблеми є з суржиком. За містом знаходилася їх офіс, вони приїхали в офіс на Подолі, в новий бізнес-центр. І вони поставили такі умови при людьми, що хто хоче працювати в центрі міста, в нього буде менша зарплата. Бо, як виявилося, навіть в її частинку там компенсаційного пакету в грошовій формі входила ота компенсація за те, що офіс знаходиться в незручному місці. Тобто так само, де знаходиться офіс, який то офіс, світле приміщення, не світле приміщення, чи достатньо воно нормально обладнане для виконання безпосередньо тих функцій, що виконує керівник, керівник в тому числі, він теж людина, не забуваємо про це. Далі, організація роботи. Як ви думаєте, що входить в це поняття? Отримання завдання від керівника, в тому числі це може бути, так. Отримання, трошки це, мабуть, до комунікації, але в тому числі так, да, може бути організація роботи. В тому числі, як керівник взагалі організовує роботу підлеглих. Да. Наприклад, якщо я збираю яблука і мені треба лазити на дерева за допомогою драбини, чи сам я собі її шукаю, чи мій керівник все ж таки організує, заздалегідь це має бути організовано. Це питання до планування насправді діяльності, дуже серйозно. Тут йде мова про одну з функцій менеджменту, яка називається організація роботи. Комунікація, координація, кооперація. Не буду вас мучити. Кооперація, координація і комунікація – це те, як люди комунікують і узгоджують роботу між різними підрозділами, по суті, в горизонтальній площині і в вертикальній площині, між керівник підлеглий, я керівник мої підлеглі, і дивізіони, які розташовуються вертикально. Тобто, як відбувається між ними комунікація, як вони координують між собою, і насправді, чи це лебідь, рак і щука традиційні наші слов'янські, чи це все ж таки люди, які націлені в одну сторону, вони про це домовляються, вони рухаються і роблять це синхронно. Це дуже, дуже важливо. Тайм-менеджмент. Тут йде мова не зовсім про традиційний тайм-менеджмент, який викладається тренерами з тайм-менеджменту, там з'їж лягушку зранку, і такі речі. Але до класичного тайм-менеджменту теж це має відношення. Власне, тут йде мова більше про делегування повноважень і про відволікання, інтерапшн під час. Коли людина працює, її відволікають на якісь інші завдання, потім вона знову повертається до свого завдання, витрачає час, і це входить так само до тайм-менеджменту. Наступний момент – це інтегровані тренінги. Це дуже, дуже важливий момент.
Свого часу для мене був дуже, такий великий інсайт, коли я в Лани Власової навчався, і на першому самому занятті у нас була стратегія. Я тоді ще не розумів, навіщо нам HR-ам розуміти, що таке стратегія, але я можу сказати, що це заняття, яке я запам'ятав більше, ніж всі інші заняття. І суть полягає в тому, що все, чим HR займається, воно має бути приєднано до загальної стратегії, загальної корпоративної стратегії компанії. Бо в іншому випадку HR така виходить сама по собі існуюча якась функція, самі по собі існуючі люди, і потім вони здивуються, що чомусь їх до них не прислуховується інший топ-менеджмент. Бо вони існують самі по собі. Я бачив, як одна компанія, я не буду називати цю компанію, це компанія з дуже таким, і думаю, що таких компаній багато. Компанія, бренд дуже відомий. Коли я сидів під час консалтингу з їх топ-менеджментом, і один з них каже: слухай, там француз один приїжджає зараз з цим innovation management, а пішли всі разом сходимо, кажуть, що він цікавий. От давайте всю команду зберемо і підемо. І бюджет цього походу там складає 15 тисяч євро, умовно кажучи. А чому інновації? Чому, власне, зараз? А чому, власне, ця команда має йти на ці інновації? Да? Ці питання не ставилися. Тобто тренінг був проведений, вони провели цей тренінг, вони витратили 15 тисяч євро на цей тренінг. Вони можуть собі це дозволити, вони дуже багаті. Але питання «навіщо?» для мене так і залишилося питанням «навіщо?». Найгірша ситуація, коли йдуть на тренінг, витрачають гроші, і він ще, крім того, що гроші витрачені, ще й користі жодної нема, а іноді буває навіть антикористь, як то називають. Тобто люди наслухалися чогось нового, що зовсім не можна ніяким чином імплементувати в діяльність компанії. Наступний момент – імплементація стратегії. Що це таке? Це ми ж знову ж таки повертаємося. Тобто, так, інтегровані тренінги, які будь-яка HR-діяльність, має відноситися безпосередньо до того, чим компанія займається, до загальної стратегії, їй відповідати. Якщо ми купуємо щось, ми маємо отримати якийсь від того зиск потім. Імплементація стратегії – це, якщо ми кажемо, все прив'язано до стратегії, то все і має стратегію має розуміти кожна людина, кожна особистість, що працює в компанії, навіть включаючи прибиральника або прибиральниці. Якщо вона в штаті, вона має розуміти, яка стратегія компанії. Це звучить дивно, навіщо прибиральнику знати стратегію, але, повірте мені, має знати. Це я вже мовчу про sales management і так далі. Можете провести експеримент в своїй компанії, прийти, зайти в три відділи в свої, наприклад, маркетинг, в sales і в фінанси. Поставте їм запитання, яка стратегія компанії на цей рік, які цінності і місяці компанії, ви будете здивовані, як багато людей того не знають. Щоб зрозуміти, що це таке, коли вони не знають, яка стратегія компанії, це коли виходять футболісти на поле, і вони не знають, де знаходяться ворота, в які вони мають той м'яч. Вони взагалі не знають, що вони мають щось нічого навіть робити. Які ж 6 фінансових наслідків виникають в результаті цих 6 дисфункцій? 6 фінансових наслідків, які ми можемо мати внаслідок ось цих дисфункцій. Перше – це переплата зарплат. Це коли, наприклад, у нас проблеми з тайм-менеджментом, і в нас керівник робить роботу своїх підлеглих. Тобто більш кваліфікований працівник робить роботу менш кваліфікованого працівника, при тому отримуючи гроші за те, що він, наприклад, має організовувати роботу на цьому участку, а не займатися власноруч бігати і підмітати всі проблеми, які виникають через те, що він не зміг, наприклад, організувати нормальний стиль лідерства на своєму робочому місці, люди його або не слухають, або не розуміють, що від них хочуть і так далі. Тому переплата зарплат – це дисфункція. Її можна порахувати. Це робиться нескладно, є формули, за якими це все можна зробити. Але ж я хитрий жук, формули я виводити не буду на екран, понятне діло. Перевитрата часу. Це коли ми витрачаємо більше часу на виконання тієї чи іншої функції, ніж воно закладено в цій функції. Наступний момент – це перевитрата ресурсу. Це, в принципі, суть та сама, що і при витраті часу. Час – це такий самий ресурс, просто його виносять окремо, бо він відстежується, і фіксейшн цих дисфункцій
робиться окремим інструментом, що пов'язаний з тайм-менеджментом. Тому я припускаю так, тому французи свого часу при витрату часу, вибачте за тавтологію, і при витрату ресурсів вони розділили. Тобто тут йдеться мова про витрату матеріальних ресурсів. Умовно кажучи, якщо вам потрібно використовується більше матеріальних ресурсів на виробництво чогось. Да? До речі, от ось щодо переплати зарплат, перевитрати часу, перевитрати ресурсів і взагалі про організацію роботи, мені гарний анекдот розповіли. Виставка міжнародна, і на неї прибувають з різних держав люди, що пропонують свою продукцію. І ось зустрічаються японський виробник і український виробник, які виробляють одну і ту саму продукцію. Я ще додав однієї тієї самої якості сьогодні зранку. Володимир вже на цьому моменті розсміявся. От. Ну, припустимо, фантастично, навіть в них якість однакова цієї продукції. Японець, наш питає в японці, каже, скажіть, будь ласка, скільки у вас працює людей на вашому заводі? Він каже, 9, а на вашому? А на нашому 200, але ж, ну, як перед японцем, не серйозно. Він каже, а на моєму 10. Ну, не міг сказати, що менше, бо японець би зрозумів, що бреше. Ну, вони розійшлися, наступного дня вони знову зустрічаються в павільйоні, японець такий просто, в нього очі шалені, він підбігає до нашого, каже, слухай, я не можу зрозуміти, я не спав всю ніч, скажи мені, будь ласка, чим в тебе займається 10? От. І це якраз ось про перевитрату ресурсів. Наступне, недовиробництво. Це коли ми щось недовиробляємо. Маємо конвейер, має 10 одиниць випускати, випускає 8 замість того. Ну це так, такий приклад. Насправді там набагато ширше поняття недовиробництво. А ось дві наступні речі, це які взагалі не рахуються у нас майже. І навіть люди не розуміють, що таке може бути, хоча здоровий глузд підказує, що воно існує. Перше – це нестворення потенціалу, non-creation of potential, вони це називають. В чому полягає суть? І чому це важко порахувати? Ну як ви, наприклад, на виробництві можете порахувати, скільки рацух, як то кажуть в народі, да, не було створено у вас на робочому місці? Скільки ідей не було придумано? Скільки нових продуктів не було реалізовано? Це дуже важко порахувати, але в принципі є система інтерв'ю, моделі, які дозволяють порахувати навіть і це. І нарешті ризики. Тобто ризики – це взагалі така штука, яка дуже часто наші власники бізнесу, вони на це не задумуються. Дуже цікавий момент, я розповідав, що моя партнерка пішла паралельно вчитися на Сливоцького, так сталося, що в одній з моїх компаній така маркетингова криза відбулася, і ми намагалися щось зробити, тому я студіював ці підручники Львівської бізнес-школи з маркетингу. Світлана була на навчанні на очному, і потім там 3 місяці ми домашні завдання робили. Ну, не доробили, це вже інша історія. І я не вперше, я там про Деніела Канемана вчив давно. Хто знає Деніела Канемана, підніміть, будь ласка, руку. Три особи, так. Вам домашнє завдання подивитися, хто такий Деніел Канеман. Деніел Канеман – це ізраїльський психолог, який отримав Нобелівську премію з економіки. Через те, що він довів дуже багато речей, що людина, наприклад, ірраціонально приймає економічні рішення. Чи бажаємо ми це, чи не бажаємо. Це доведено ним, і поведінкова економіка розвивається завдяки йому, в тому числі. Так ось про що казав Деніел Канеман, що є в нас таке поняття «delusion of success» це називається. Тобто, а в слав'ян це взагалі, ну, воно розвинено. Що це означає? Що, ну, давай будемо робити бізнес, а якось воно там далі буде. Причому буде добре, ну, в будь-якому випадку. Бо збанкрувати може будь-хто, але не я. І був такий кейс компанії Toyota, кейс Prius. Це, власне, той кейс Сливоцького, який я вивчав. І в мене очі полізли на лоба. Цей кейс я вивчав в Мінеаполісі, коли ось роздивлявся ось цю систему. Всі знають таку Toyota Prius, так? Да? На ній зараз наша нова поліція їздить. Як ви думаєте, коли компанія Toyota інвестувала $1 мільярд в розвиток цього проєкту, який був шанс на те, що буде успіх цього проєкту? Ваші варіанти? 5, 3, ще які варіанти? 20, 70. Ну, ось чоловік у жовтій кроватці був у нього найближчий, десь, по-моєму, 3% десь, і я не бачу просто, як вас звуть, вибачаюсь, тому так. Вас ідентифікував.
3%. Але ну, якщо у вас успіх 3%, чи будете ви інвестувати мільярд доларів? Ну, відповідь має бути ні. Що роблять люди? Вони знають, що є ризик, і вони починають робити якісь дії для того, щоб ці ризики якимось чином мінімізувати і збільшити свій шанс на успіх. І компанія Toyota зробила дуже багато в організації роботи і в комунікації, координації, кооперації. Наприклад, японці, вони дуже ієрархічні. Тобто в них дуже чітка ієрархія. І якщо я через голову свого керівництва спробую щось комусь там зверху донести, це мені харакірі потім доведеться робити однозначно, бо це несерйозно. Вони в 90-ті роки зробили загальну імейл-розсилку, в якій могли брати участь, починаючи від рядового інженера, закінчуючи віце-президентом компанії. Ну, тобто, нам зараз здається, ну, загальна імейл-розсилка, що ви там такого. Але 20 років тому для японців це було дуже круто. Тобто, вони зменшили ризики, які закладені в комунікації, координації, кооперації. Я більше ніж впевнений, що вони не знайомі з такою системою, як Сіам. Але це питання здорового глузду. Тому це трошечки про ризики. Тобто ризики, їх можна порахувати. І ви можете побачити, як ви можете мінімізувати ці ризики за допомогою інструментів менеджменту, які ми побачимо з вами далі. Щодо Деніела Канемана, да, Delusion of Success, що він намагався сказати? Він намагався сказати, що нам, людям, ми завжди дивимося крізь рожеві окуляри на наші стартапи і на наші проекти. Насправді, шанс того, що той чи інший проект завершиться успішно, набагато менший, аніж ми можемо собі уявити. Але з Тойотою ви вгадали. Або знали, може, той з вас теж може був. А? Читали. Ну, значить знали. Читали, значить знали. Окей. Набагато гірше з кейсами в нашій практиці. Вони ще ніде не описані, і ми не можемо прочитати, які справді у нас є шанс. На жаль, так. Да. А може то і найкраще. Бо, знаєте, як кажуть програмісти, якщо ми знаємо щось напевно, то там можна написати програму, там людина вже не потрібна. Які інструменти використовуються для того, щоб мінімізувати, звести на нівець усі ці витрати? Це інструменти, я їх прирахую, бо там в мене вже час трошки добігає до кінця. Це такі інструменти, як тайм-менеджмент, шкала компетенцій. Виявляється, ну, шкала компетенцій – це, як у нас, профіль посади, мовою HR-ів, да? дуже схожі речі по суті свої. Зовнішній і внутрішній стратегічний план. Тут йдеться мова про те, що компанія має розуміти, куди вона рухається і які дії вона робить як і на зовнішньому ринку, так і всередині себе. Тут йдеться мова про організаційні зміни, які ми хочемо внести, якщо ми бажаємо відповідати тій реальності, яку ми намагаємося передбачити через 2 роки, через свою стратегію, наприклад. Пріоритетний план дій. Пріоритетний план дій де? В рамках ось цього стратегічного плану. Тобто в мене є стратегія на рік, і, наприклад, я там десь себе бачу в 2016 році, і в мене має бути окремо виписаний, як в менеджера, пріоритетний план дій, наприклад, в цьому кварталі, на всю компанію. І потім, це я просто, вибачте, не зміг перекласти українською мовою, щоб воно якусь логіку мало. Strategic Piloting Logbook. Тобто це такі зошити, умовно кажучи, або щось в електронному вигляді, який розповідає мені і моїм людям в моєму відділі, да, або в моєму департаменті. Тобто тут я кажу вже про функціонал. Ну, це можна ще назвати функціональна, детально прописана функціональна стратегія або план по підтриманню функціональної стратегії на найближчий, там, я не знаю, місяць. Ну, вибачте, що вчені слова якісь використовую. Це мій календар на ближайший тиждень, в якому написано, що я і мої люди будуть робити для того, щоб просувати компанію в сторону її стратегічного напрямку. Умовно кажучи, ось так. Так, дякую. Ну і контракт, що періодично проговорюється, тут проговорюється контракт. Що це за контракт? Це контракт з моїми працівниками, це домовленості з моїми працівниками щодо їх умов праці, винагороди і так далі, що я, як менеджер, маю переглядати з якоюсь періодичністю і проговорювати. Бо якщо людину влаштовували її умови праці рік тому, її компенсаційний пакет її влаштовував,
її розвиток її влаштовував, то це зовсім не означає, що все це її влаштовує в цьому році. Люди змінюються, але ми про це забуваємо і не переглядаємо. Я не кажу, що ми маємо змінювати наші HR-системи кожного року, але ми їх маємо переглядати. Чи є вони актуальними та відповідними до тієї ситуації, що є сьогодні в компанії, і чи будуть вони актуальні і відповідні до тієї ситуації, що на наступному році. Це, в принципі, є моя стратегічна функція як HR-директора компанії, якщо я HR-директор. Або виконую цю функцію. Ну, називаюся я HR-директор, називаюся по-іншому, але цю функцію виконую. Декілька слів про лідерство, бо лідерство – це те, що ми вивчаємо в нашій консалтинговій компанії, ми займаємося питаннями лідерства останнім часом. І яке відношення може мати лідерство, наприклад, і класичні сьогоднішні школи, моделі, тренінги з лідерства, яке воно може мати відношення до цього social economical approach to management, CSR і так далі. Насправді, ну, знаєте, є таке прислів'я, що риба вона завжди починає гнити з голови. І дійсно це було доведено дослідженнями. На конференції в Мінеаполісі людина відкриває ось так презентацію і декілька слайдів, робить декілька кліків, там 3-4 слайди, і там йдуть перераховані речі, які формують ось ці дисфункції і формують ось ці перевитрати. Їх там список зі 100 речей. І долі там 0,5% воно впливає, 1,5%. І є три штуки, які формують, ну, колосально більше, ніж 50% ось цих всіх проблем, котрі потім власник бізнеса має у вигляді недозароблених або перевитрачених грошей. І це у відсотковому відображається ось так, у відсотках. Неефективні комунікації генерують нам 21% всіх проблем, які ми маємо з вами на робочому місці. І можна порахувати, як неефективні комунікації впливають на бізнес. І потім, коли я приходжу до CEO і кажу, мені треба проводити тренінг з комунікації, він каже, навіщо тобі? Я можу йому показати, навіщо, в грошах, скільки завдяки цьому він не дозаробляє протягом року. 21% неефективні комунікації, лише подумайте. Компанія Toyota скоротила з 3 до 5, потім з 5 до 10% підняли шанс на успіх завдяки тому, що вони повністю зняли проблему неефективних комунікацій. Так само, як свого часу Стів Джобс, коли вони iPod, розробляли. Стиль менеджменту, лідерство. Тут мається на увазі не правильний, бо неправильний стиль менеджменту, а відповідний стиль лідерства до відповідної організаційної культури компанії. Чи відповідає, чи не відповідає? 17%. І організація роботи – 14%. Ось всі ці речі, вони знаходяться в руках менеджера. І з матеріальних, з точки зору матеріальних активів, вони не коштують нічого компанії. Так, дійсно, це коштує теж компанії, бо менеджера треба навчити бути нормальним менеджером, і він на все це має витрачати свій час. Тобто це теж впливає на якийсь hidden cost. Але якщо порівняти те, що генерується, коли це працює ненормально, і порівняти витрати, які підуть в нас на те, що менеджер буде нарешті керувати процесами та людьми, а не буде просто висококваліфікованим працівником, який отримав посаду, бо він висококваліфікований працівник, і бігає за всіми, підбирає те, що впало, то тоді ми матимемо щось, ну, насправді цікаве.